Найвищий дерев'яний хмарочос збираються побудувати в Японії. Звести його планують щонайменше за 20 років. Так, одна з будівельних компаній хоче відзначити своє 350-ліття. 70-поверхова будівля усе ж міститиме сталеві конструкції, але не більше 10% від усіх матеріалів. Запланована висота споруди 350 метрів. Нині ж найвища дерев'яна будівля розташована в Канаді. Це студентський гуртожиток завишки 53 метри.